20 січня у різних аеропортах України традиційно відбувся пам'ятний флешмоб. У приміщенні Дніпровського литовища виступив зведений оркестр оперативного командування «Схід» та 55-ї окремої артилерійської бригади з міста Запоріжжя. На честь захисників ДАПу колектив виконав героїко-патріотичні твори, зокрема «Таїна», «Дзвони війни», «Музика для тебе» та «Марш нової армії». Долучився також і єдиний у своєму роді хор волонтерів і демобілізованих військових. Після виступу в Дніпрі оркестр вирушив до аеропорту Запоріжжя. Сама донеччанка, знаю про як будувався Донецький аеропорт, як він працював. Навіть на під'їздах знала кожну шпаринку в паркані біля аеропорту. Для мене це така біль і гордість за наших захисників. «Дзвони війни» – це, знаєте, такий твір, який написаний спеціально чи не спеціально, а на емоції тодішніх подій в місті Києві. В музичному управлінні розробили такий навіть спеціальний музичний інструмент – дзвони, які виготовили з гільз сотого калібру. «Це потрібно, щоб наше суспільство не забувало про те, що у нас війде війна, за те, що нашу історію, яка нова історія нашої країни, за це гинуть люди, віддають своє саме дорожче – це своє життя».